В чій то любі танечка, за вашу доброту, за всі наші навчання і за уміння. Ми дякуємо вам в останній теплий день, бажаємо великого натхнення та терпіння. Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою і потрібною. За вашу працю непросту, за вчительську любов святу, ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.